Освячували великодні кошики для тих, хто опинився у скруті, каже владика Іван, правлячий єпископ Кам'янець-Подільської єпархії. Бог є присутній в кожній людині. І коли ми допомагаємо ближньому, коли допомагаємо іншій людині, тим самим ми допомагаємо самому Богові. Ми хочемо поділитися цими пасхами, цією поживою з одинокими людьми, з бідними. Тому разом з цим освяченням хочемо занести щирі привітання з нагоди великого Христового Воскресіння всім тим, які отримають ці пасхальні кошики. Від початку проєкту займається волонтерством Наталя Савчук. Каже, щотижня розвозять продукти малозабезпеченим. Переважно це пенсіонери та люди з інвалідністю. В цей пакунок щотижня входять крупи, масло, олія, молочки дуже багато, овочі, фрукти, все, що людина потребує літня на сьогоднішній день. Сьогоднішні пакети більш включають такі святкові продукти. Там і майонези, і пасочки, і яйця, все, що треба на Пасху до столу. На цьому тижні ми зібрали всіх наших підопічних, це 250 чоловік. Пенсіонерка Людмила Михайлівна живе одна. Каже, часто хворіє, коштів не вистачає. Раз на місяць отримує продуктову допомогу в рамках акції «На відстані руки». І дай Боже вам здоров'я і всього вам доброго, що ви таку калеку не забили. Ганна Васильівна хворіє на цукровий діабет та має поганий зір. Про акцію «На відстані руки» дізналася від подруги. Дуже радісні, дуже приємно, як то кажу. Кожен місяць привозити. Це я вам дуже вдячна і ваші ці організації, що ви допомагаєте бідним. І ті, хто мало пенсію получають, вдячні. Координаторка проєкту «На відстані руки» волонтерка Ольга Ткаченко каже, акцію «Великодні кошики» спільно з благодійним фондом «Карітас» в такому форматі проводять вдруге. В рамках акції, додає, зібрані і освячені продукти впродовж 2 днів розвозитимуть по домівках потребуючих. Продукти у нас збиралися дуже легко, як то сам Бог нам допомагав. Багато підприємців міста Хмельницького до нас долучилися. Нас цього разу «Великодній кошик» поїде дуже красиво, я цьому дуже щаслива. Долучилися дуже багато волонтерів, ми з задоволенням постійно робимо хороші справи, і ці літні люди, вони вже стали для нас рідними і частинкою нашої душі. Леся Боровець, Світлана Крентовська. Новини на Суспільному. Хмельницький.